На перший погляд, це звичайні приготування до виступу художньої самодіяльності десь у школі чи ПТУ. Зрештою, так воно і є, але відбувається це у місці позбавлення волі, де за вироком суду покарання відбувають неповнолітні, які скоїли злочин. І готуються вони до виступу на фестивалі «Червона калина», що відбувається у всіх виправних закладах для неповнолітніх в Україні. Готуються, кажуть вихователі, охоче, бо будь-яка участь будь-в якому заході – це шлях до умовно-дострокового звільнення. Майже кожен юнак, який попав в межі колонії, хоче якомога швидше вийти на волю. Лише тоді, коли вони відчують в колонії, що це таке, вони починають цінувати волю. Власне, це і є мета покарання – ізолювати від суспільства, аби той, хто вчинив злочин, вчасно зрозумів, що втратив. І більше ніколи цього не робив, відтак і не потрапляв за грати. Однак тут специфіка, бо вони хоч і злочинці, та все ж ще майже діти, віком від 14 до 18 років. Відтак і виховання чи перевиховання має бути гуманним. Як і всі їх ровесники, вони навчаються тут у загальноосвітній школі, атестат якої нічим не відрізняється від інших шкіл. По обіді навчаються в ПТУ, де здобувають робітничий фах. Хоч виховні колонії – це для неповнолітніх та тих, кому виповнилось 18, законодавець в Україні, аби не переводити у дорослу зону, дозволив залишати в окремих випадках у виховних колоніях. Є такі і в Бережанській виховній колонії. І ми їх залишили для закріплення позитивних результатів перерахування і виправлення в нашій установі до 22 років. Це вони можуть звільнитися умовно-достроково, переважна більшість. Є такі вихованці, які залишаються для завершення школи, для завершення ПТУ, для можливості, що ми їм видали атестат про загальну освіту і, можливо, здати зовнішнє оцінювання. От цього року у нас проведено було 11 чоловік, здавали зовнішнє оцінювання. Я знаю, що троє з них вже поступили в вищі навчальні заклади. Ті, кому більше 18, здобувши в ПТУ фах, працюють у навчально-виробничих майстернях колонії і виготовляють меблі. За це отримують гроші – мінімальну зарплатню, яку можуть витратити тут, переслати батькам чи залишити собі на дорогу в нове життя після звільнення. Насильно у колонії, запевняють, нікого до роботи не примушують. Примусловому порядку таке неможливо, тому що якщо дитина має бажання працювати, якщо вона хоче навчитися, вона навчиться. Примусово її ніхто не заставить. Якщо вона не хоче, їй не виходить, у нас інакше не буде. Знаєш, не тільки ті, що мають бажання, ті навчаються. Настільки в них розвивається, тут у нас досконалюється. І фактично, коли вони виходять на волю, вони мають можливість самостійно виготовляти ті самі меблі. Є бажання для себе, що все-таки ж для людей діли. Те, що навчився тут, воно знадобиться тобі в житті, як думаєш, чи… Ну, все в житті пройдеться. Ті, кому відбувати покарання залишилось недовго, про подальше своє життя на волі замислюються всерйоз. Ну, якщо людина хоче обустроити нормально свою життя, то, звісно, потрібно планувати щось. Не вийду же я отак от, я просто оптиміст такий, ну не вийду я що так от, а, ну все, короче, там що-то по путі посмотримо, що там будемо робити вообще в своїй дальнейшій житті. Ні, звісно, є плани. Хочеться кардинально змінити свій образ життя вообще. До того моменту, як попав сюди, у мене вообще образ життя такий. Мені стидно просто за те, що як я жив раніше. Придеться зараз міняти. Будемо старатися. Ефективність таких колоній, зокрема Бережанської виховної, представники пенітенціарної служби підтверджують і цифрами статистики. Після виховних колоній, де зовсім другий процес виховання, чим дорослих колоній, то відсоток повернення, тобто рецидиву, надзвичайно малий. По даній колонії практично 1,5% повертаються. Відповідно, вже скоюють злочини і вони вже відбувають покарання в дорослих колонії. А так, в принципі, то ми, я думаю, це великий позитив і велика робота проводиться адміністрацією колонії, щоб особа неповнолітня, яка перебувала тут, ніколи не попадала в місця позбавлення волі. Попри все, система покарання неповнолітніх в Україні потребує змін за прикладом Європи, визнають у пенітенціарній службі. За кордоном взагалі такі інститути, як виховні колонії, він більше зараз перебазовується на альтернативні види покарання. Тому мені здається, що зараз з прийняттям нових нормативних документів, нових кодексів і так далі, може і у нас це наблизиться більш до європейського такого варіанту.